Навіть раз, два. Побачити рідне місто очима екстремалів та з головою зануритись у найпотаємніші закутки Кривого Рогу. Якщо там ходи якісь, можливо, там комунікації, вийдемо зараз десь в підвалі якогось торгового центру. Ось таке занурення, ризикове, екстремальне, непередбачуване тільки у нашому регіоні, тільки у Кривому Розі. Рідне місто, з днем народження!